Відбулось жеребкування, і схоже по реакції Любомира Піште, саме він буде подавати першим. Гравці зараз розминаються. В Словаччині Піште переміг прищепу з рахунком 3-1. І зараз для словаків це заплановане очко. Воно має бути заплановане. Так само воно і заплановане для нашої збірної, бо виходу нема, треба перемагати. Давно Євген за національну збірну не приносив такі важливі дивіденди, важливий вклад. А зазвичай він це любить робити. Ну що? Треба знову показувати свій рівень та клас. Євген відкриває рахунок в цьому матчі. Багато солідних перемог і прищепи. І дуже серйозний досвід на національному рівні та на світовій арені. Нагадаю, Євген представляє київську Фортуну. Останнім часом виступає за цей клуб. Минулого сезоні Фортуна здобула бронзові медалі. А в цьому році на вже після першого туру Суперліги клубного чемпіонату України Фортуна йде на першому місці. І, будь ласка, хороший розіграш від Євгена. Розібрав Піште, застав його відійти від столу і зрівняв рахунок 2-2. Браво! Начебто в хорошій формі Євген, швидко рухається, пресингує і заставляє суперника грати від оборони. Ай-яй-яй-яй, перескочив м'яч. 3-3. На жаль, в цьому відбірковому циклі Євген ще не перемагав. Чудово, проходить подача. Нагадаю, що у прищепи одна з найсильніших подач в Україні. От і контратака від Піште. 4-4. Нагадаю, для словаків це заплановане очко. Трошки щастя на нашу сторону. Хороший прийом. Чудово. 6-4. Браво. Прищеп в атаці. Атака зліва. Потім на забіг справа. І добуває Піште. 7-4. Євген рухається дуже швидко, впевнено. Пішту треба ризикувати. Вилетіла подача Євгена. І зразу його покарали за цю помилку. 5-7. Словак на подачі зараз буде. Не справився з подачею Євген. 6-7. Ох, щастить зараз. Ох, щастить Піштею. Знову соплю повісив. 7-7. Рівно. Ну ти глянь на це, а? Грав Піште від оборони і все-таки ж зловив Євгена. Тепер Євген поступається. Ну
не проходить атака. Ну що ж, Піштий грає від оборони. Жовта картка Євгену. Дуже справедливо. Згідно правил, Євген не має права торкатися до сітки. А це зараз було зроблено завмисно. Згідно правил, це карається. Ну, чесно кажучи, то було нервовий такий момент. Забагато щастя було Піште вже в першому сеті. Євген зараз скоротив відставання. 9-8. Ризикує Євген і не виходить. Ох-ох-ох-ох-ох, втратив трошки контроль Євген. Браво! Ну все добре, Євгена є гра, тут нема жодних проблем. Зараз, да, насипало того щастя Піштею. Ну що тут скажеш? Сетка. Ну ви все чули. І ще трошки щастя. Ну, зараз треба Володимиру Георгізову, головному тренеру нашої збірної, знайти ті слова, які Євгена зараз треба і заспокоїти, і підбадьорити. Все нормально, гра в нього йде, він атакує, грає першим номером, він атакує, все просто чудесно. І командний рахунок 1-0, все втрачено, але все ще може бути. Є гра, це саме головне. І от зараз Піштий схоже на те, що сам відчув певність і починає теж пресингувати. Хорош, хорош! Не витримує Піштий. Грає, грає від оборони, але потім не витримує. Та що ж таке? Знову атака, сітка і м'яч перелітає той стіл. Ху-ху-ху-ху-ху. Євгене, Євгене, треба, треба трошки спокійніше. Давай, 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 давай. От тепер прийшла серія помилок і прищепи. Браво, браво, браво. По техніці прищепа тут переважає Піште, це однозначно. По картині цього матчу, малюнок цієї гри теж за прищепою. От дивіться, це просто, скорочує рахунок. Маленький емоційний момент, трошки Євгена вибув з колії. Головне, щоб таке більше не повторялось. Трошки, трошки не попав. А Піште вже розуміє, що так можна і втратити цей поєдинок. Євгена все виходить, абсолютно все. Треба, треба доганяти. Подача проходить. Браво! Знову подача проходить у прищепи. Я не бачу малюнка гри у Піште. Не бачу. І друга подача проходить. Чудесно. Прищепа грає сьогодні на нижніх подачах. Тому м'яч падає в сітку. Не встиг, не встиг. Прищепу полює, що була сітки, треба переподавати. Судді кажуть, що все було добре. Та ти глянь на це. Цього разу прищепа не приймає дві подачі.
Прошу. 6-7. Семь-семь. Не, ну серйозно, ну навіть на втрачений сет. Все по грі говорить про те, що перевага саме за українцем. О, який розіграш. І прямо в живіт. Знайшов ту щілинку. Ну, пішли тільки один момент. Ловить на контратаці. Але більше нічого там нема. Перемудрив трошки Євген. Відпустив. Ото 1-4 на початку сету, ну... Нам не треба було того. Ну, і розуміємо, Євген не сталевий. Зараз помиляється. 7-10, на жаль. Ой-ой-ой, це нерви. Треба Георгізову щось срочно і скоріше щось таке сказати, але реально треба його заспокоїти, Женю. Ну і все, що треба словакам виграти той сет. Але кажу, по малюнку гри у Піште нічого не робить. Реально нічого. Гена, трошки більше спокійніше. Один-один. Ну зараз ще не пішов зразу контратака, відіграв від оборони і пішли одразу помилився. Навіть другим кодом не попав. Я можу сказати відверто, Піште зараз дуже страждає від подач прищепи, дуже страждає. Хорош. От цього разу! Від сіточки м'ячик у столик не стукнувся, а полетів за стіл. От тепер прищепу повів. 3-1. Отак от і тримати цю відстань. Не мудрити. А Піште тепер ризикує. Євгене, треба вириватися. Ванг вже розминається, він вже готується до зустрічі зі Жмуденко. Майстерно. Цього разу Піште зіграв не від оборони, зробив хорошу скидку. І Євген цього не чекав. Охо-хо-хо-хо, розізлився Піштей. Ну а як не розізлитися, коли тебе суперник так ганяє по площадці? Євгена, не можна віддавати цей сет? Не можна. Знов серія помилок. Цікаво. Георгізов не чекає наступного розіграшу. Зразу Євген трошки вийшов з колії. Зразу тайм-аут. Ну якщо по логіці, то вчасно. Дуже вчасно.
5-5. Це ще нічого не говорить. Давай, Євгене, є гра, треба витягнути цей сет. Чудово. Піште більше помиляється, більше. Є пресинг у Євгена, є малюнок гри. Виманив його прищепа. Чудово. Схоже на те, Євген трошки змінює тактику. Схоже, десь Євген не може розібратися з подачею, він це розуміє. От зараз чудово, спокійно реагує на програш розіграшу і готується до своєї подачі. Гайда молочага! Так, подача. Є подача у нас сьогодні. У нас сьогодні є подача від прищепи. Сітка. Ще одну подачу подасть піштей. Ну таке трапляється. Навіть з найкращими. Втратив зараз свій розіграш прищепа. Прищепи ще буде дві свої подачі, так що зараз перевага саме Євгена. Відповідальний момент для нашої збірної. От зараз у Євгена, в його руках, в його подачах, зараз доля цього поєдинку. Ох, як він це розуміє. Ну, треба комбінації. Ульяжно грає піші, так, пощастили ми в перших двох сетах. Майстер розібрався, загнав лівий кут і в правий. І сетбол зараз у прищепи. Це перевага своєї подачі, особливо в кінці. Ви знаєте, коли треба було таке щастя, таке везіння, воно прийшло. Прищепа помилився, він відкинув той м'яч. Пішти, я не знаю, як так вийшло, він не попав. Оце так подаруночок! Ну, мені здається, навіть прищепа сам не віриться. Оце так! Четвертий сет, і прищепа на подачі. Пішти повів. Справився з нервовим напруженням в третьому сеті прищепа і зараз треба зрівнювати рахунок. Тайм-ауту більше нема у нас. Віктор Єфімов сьогодні запасний, дуже підтримує прищепу, активно аплодує. Дійсно допомагає, дивіться.
Забрав дві подачі, прищепив пішти. 2-2. Забрав той розрив колосальний у словака. І знову Євген на подачі. Влучно вже відіграв. Багато помилок у пішти, особливо сітку. Ну, треба цим користуватися, друзі мої, треба цим користуватися. Красавчик! 4-2. 4 очки поспіль виграє прищепа. Оце єдиний момент, коли пішти ловить прищеп у правому куті. Не відпускає прищепа. 2 очки перевага. І треба робити все можливе, щоб цю перевагу зберегти. 5-3. Ну, схоже, що пішти звик до нижньої подачі. Можливо, Євгену вже в час і верхню трошки подати інколи. Прошу вас, прошу, емоційно реагує Георгізов. Оце так поєдинок, оце так поєдинок. Скажу, глядачі розуміють, зараз щось має бути, щось має статися. Євгене, не можна підпускати, зараз відставання в одне очко, але на нашу користь. Забігав пішти, вже все, вже нема гри від оборони, вже сам атакує. Не хоче грати другим номером, вже розуміє, що це йому успіху не приносить. Є запас, так. Ще в один сет. Рахунок рівний, 6-6. А ось і верхня подача. Зловив. Ох, Євген професор ще той. Прикормив до нижньої. І, будь ласка, верхня. М'ячик вилетів. І отримайте на горішки. А от тепер нижня. І оце можу сказати, дорогі друзі, зразу. Це дві не... прийняті подачі пішти. Дві. В першому випадку подача вилетіла вгору, Євген прибив, а зараз сітку відіграв. В кожному сеті у пішти проблеми з подачею, з прийомом подачі. Це, повірте мені, суттєва перевага. Євгена, треба постаратися взяти цю подачу суперника. Трошки не дограв. 8-8. Євген посміхається, розуміє, така перевага ж, є перевага. Треба ж дожати. Ох, нам цей сет дуже потрібен. Майстер своєї справи. Нічого не може пішти зробити від оборони, нічого. Звісно, відповідальність на плечах Євгена. Не можу все тут дарувати, нічого не можу дарувати. Розібрав його, розібрав.
Це Євгене, подача суперника. Так. Увійти в розіграш. І намагатися першим номером грати. Є! Перехватив ініціативу! Зліва по прямій! І цього Піштий точно не чекав. 2-2! Два сети було програно на емоціях. Ми це бачили. І зараз два сети було виграно згідно тактичного плану команди. Дуже вчасно було при 6-6 подана верхня подача, а потім нижня. Оце, я думаю, один з таких ключових моментів цього матчу. Вирішальний сет, знову вирішальний сет. Ну, якщо в першому поєдинку Колей був явним фаворитом, то зараз фаворит у нас, повірте мені, це заплановано очко словаків, Піштий. Але вже 2-2, друзі. І перевага була у словаків. А нічого страшного, четвертий сет теж починався 0-2. Тут вже звично доганяти. Ну, зараз подачі Євгена будуть. Ох, я думаю, словаки цього не чекали. І не планували. Браво, браво, не попав, не попав. Загнав Євгена. Але не зміг попасти Піший. Молодець Євген, спокійно відреагував і готується. Знову трошки щастя насипало словакам. І Піше намагався не відходити цього разу від столу, все одно не спрацювало. Контратака від прищепи. І дожимає цей розіграш. 3-3. Скоротив відставання, зрівняв. І зараз його подачі. До речі, прищепа то останній буде на подачі. Якщо буде баланс. Виходить вперед. Оце так. Мати Боже, який поєдинок. Такого зарядженого Євгена ми давно не бачили. Тайм-аут у словаків. Більше не розумію, що відбувається. 2-0 вів. Треба ж було один сет вигравати. Георгізов емоційно підбадьорює, саме емоціями. Схоже, діє. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, там все було чітко. Ну, Піше нам вітання передає. Розлючений, що тут скажеш? Два сета вів. Переподача. Ну, фантастичний розіграш, нічого не скажеш, зловив Піші тут кураж. Євгену треба було переводити. Просто в руку відіграв, коли загнав правий кут. Все нормально, Євгена грає де? Ну, виграв 1-2 розіграш, що зараз Піші красивий, але це за весь матч, це що він зробив.
Ну, добре, в п'ятому сеті. Але коефіцієнт помилок-то величезною піще. Ну ти дивись, що він робить, а? Фу-фу-фу. Чи не запізно навіть? Євген думає. Нижня. І зліва наліво переграє його. Не відпускає, не відпускає. Добре, Євгене, добре, добре, не відпускай його. Зараз головне ще один розіграш на своїй подачі. Верхні. Контратака! Шикарно зліва по прямій! Не встигає піші! 6-6! Оце так качелі. Оце так гойдалки у нас. Боже, боже, може нам в кінці хоча б, ну, якусь маленьку долю везіння, а, да скільки ж можна? Ну, щоб так словаку щастило. Фу-фу-фу. Прокинувся словак. Ой, шановні друзі, як не хочеться це констатувати, але... Ой, не хочеться, ну... Отак шкода буде, дуже шкода. Ох, Євгене, вся відповідальність зараз збірної на тобі. Ну, молодчинка, молодчинка! Тримає відстань, Євген. Якщо зрівняє, то подачу піще треба брати. Свою, я впевнений, розбереться Євген зі своєю на фінальній стадії. Є! Є! І піще нервує! Обманув його Євген. Довго, довго, швидку подачу нижню вліво і піще цього не чекав. 8-8, все повертається, шановні друзі, все повертається. І кожен матиме по своїй дві подачі. І ейс у нас. Дуже рідко, але це трапляється. Мощно! Як мощно, Євген! Шикарно! 9-9! А на подачі прищепа. Знаєте, давайте помовчимо. Будемо сподіватися, що цього разу, після стільки насипаного щастя від словаків, цього разу нам пощастить. 9-9 на подачі прищепа. 2-2 по сетах. Друга подача. Матчбол. Ай, та прищепа! Справжня легенда!
Мати Божа, що зараз сталося? Герой, це сенсація! Це справжня сенсація цього!